П'яне ДТП у Львові. На вулиці Стрийській нетверезий водій в'їхав у легковик. Керманич не впорався з керуванням і спричинив аварію. Поліцейські одразу ж затримали винуватця ДТП. За допомогою алкотесту правоохоронці виявили в крові чоловіка більше 2 проміле. Неадекватність водія підтвердили і свідки аварії. На щастя, в ДТП обійшлося без жертв.